カザフスタン行きます。Казахстан – величезна країна, головна гордість якої – степи і кочівники. І все? Ні, далеко не все. Це приваблива країна з чудовою природою, різноманітним ландшафтом, столичним блиском міст, що поєднують в собі східне умиротворення і західну розкіш. Безліччю дбайливо збережних традицій і справжньою екзотикою азіатської культури. Казахська земля зберігає в собі все, що тільки може уявити географ. Це і безкрай дикі степи, особливу красу, яким надають прісні й солоні озера, де скупчуються тисячі водоплавних і навколоводних птахів, і унікальний сосновий бір, і могутні гори, і другі за величиною і знищуючі каньйони в світі, і навіть море. Сьогодні бізнес-центр Казахстану мало чим відрізняється від такого ж центру в розвиненій європейській країні, чи може навіть Дубаю. Безумовно, Казахстану довелося пройти через багато, перш ніж досягнути того, що він має і чим є зараз. Країні знадобилось 20 років наполегливої праці і багатостороннього співробітництва з світом, щоб увійти в тридцятку найбільш розвинених країн світу. В Казахстані клімат дуже контрастний. Зима дуже холодна, може бути нижче 40 градусів морозу, а літо дуже спекотне. Говорити про Казахстан можна безкінечно. Культура тут дуже багатогранна, дуже глибока. Казахи дуже цінують свою культуру і дуже дбайливо відносяться до неї. Опера «Абай», написана Жубановим і Хамеді, є дуже важливим надбанням культурної спадщини Казахстану. В основі опери лежить драматична історія з життя поета Абая Кунанбаєва. Опера з величезним успіхом проходить на сценах цілого світу – в Парижі, Дрездені, в Берліні. Музичною вершиною образу Абая стала арія «Кай Талки», який поет з надією славить майбутнє народу Казахстану. Абай – це не тільки опера, це є символ культури і життя традицій Казахстану. Зараз якраз звучать танці з опери Абаю, котрі я диригував в Казахстані. Є танець дівчат і танець хлопців, так як і в українських танцях. Зараз ми знаходимося в Астана опера. Це унікальна споруда, побудована італійськими майстрами під копію міланської опери. Сама споруда має сходи з мрамору і позолочена. Сама опера була побудована у 2013 році за ініціативою президента Назарбаєва, котрий за останні 20 років відбудував повністю зі степів, побудував унікальне місто, схоже на Дубай. Це щось неймовірне, це фантастично. Я прийшов до опери, щоб послухати оперу Чайковського «Євгеній Онєгін» у виконанні «Астана опера» під керівництвом відомого на цілий світ казахського диригента Алана Бурібаєва. До речі, Алан Бурібаєв є родичем композитора Жубанова, котрий написав оперу «Абай». Жубанов був дуже важливим музичним діячем і композитором-музикантом в Казахстані в 50-х роках. Він перший, хто відкрив музичну консерваторію в Казахстані. Thank you.
Ось так тепло приймає публіка Казахстану оперних артистів. Взагалі казахи дуже глибококультурний народ, дуже душевний народ, теплий народ. Надзвичайно тепла атмосфера. Люди дійсно дуже грамотні і начитані, і добре розуміються в культурі, мають хороший смак. Казахи дуже добре відносяться до українців. Взагалі в Казахстані проживає 2% українців. Ось до публіки вийшов головний диригент, всесвітньо відомий диригент Алан Бурібаєв. Дорогі друзі, якщо ви будете в Казахстані, раджу всім піти послухати Астана Опера. Дорогі друзі, якщо Нур-Султан – це мегаполіс, столиця Казахстану, то Алматы – це є прекрасна природа і культура Казахстану. Воздух такий свіжий, снігом пахне, але вдень тепло. Перед вами були гори Алатау. Це прекрасні, чудесні, красиві гори в місті Алматы. Коли я готувався до конкурсу, я мусив добре харчуватися. Їжа в Казахстані теж дуже-дуже якісна. І в готелі, де я жив, готель Отрар, мав прекрасний сервіс і було дуже смачно. Коли я готувався до конкурсу, я майже не виходив з готелю. Цілий тиждень я вчив партитури. Після кожного туру я лягав спати на 6 годин і в 4 ранку вставав і починав вчити партитури до наступного туру. Оскільки результат конкурсу, чи пройшов я в другий тур чи ні, чи пройшов я в третій тур чи ні, чи пройшов я в семіфінал, було відомо десь вечором, 10-й вечора. Коли я дізнавався результат, лягав спати і десь в 3-й ранку вставав і починав вчити. Це виглядало ось так. Я відреагував тур, повернувся в гостиницю і чекаю на результат. Чекаю,
Молюся, прошу Бога, щоб моє прізвище з'явилось. Дивлюсь в інтернет, є, моє прізвище є. Надзвичайно велика радість. І так щодня, з кожним днем фізичне нагромадження наростало, конкурсантів ставало все менше і менше. Втома дала про себе чути, під кінець конкурсу мене дуже боліли руки і спина. Але мені це все подобалось і відчував азартну насолоду. Мій батько з України по скайпу давав мені поради, як я маю диригувати п'яту симфонію Бетховена. Коли ти багато вчишся і працюєш над партитурами, і водночас відчуваєш такі емоції, як радість, хвилювання і азарт, ти насолоджуєшся життям. В Государственной филармонии имени Жамбыла состоялся первый алматинский международный конкурс оперно-симфонических дирижеров. Для участия было подано 140 заявок из 32 стран. Мероприятие прошло в несколько стадий. После отборочного тура в первый этап были допущены 56 участников, во второй прошли только 16 человек, и в финал попала четверка лучших. Финальный раунд состоит из двух частей. Это репетиция. Вчера музыканты, прошедшие дирижеры в финальный раунд, они репетировали. А сегодня самая важная часть – это финальный концерт с настоящей живой публикой, которая будет непосредственно реагировать на их исполнение. Ну и, конечно, мы, как члены жюри, будем слушать и оценивать. Поэтому еще пока что все карты, так сказать, еще будущее еще не написано, мы не знаем. Этот конкурс, он обнажил именно, вот, знаете, не хватку вот этого нашего общения между дирижерами, поскольку, знаете, в каком направлении движется и развивается музыкальная мысль в разных местах, потому что мы видим дирижеров с разных стран, с разной техникой, с разным подходом к музыке. И я считаю, что в этом плане мы должны продолжать, потому что я считаю, что Алмата в этом плане могла бы стать вообще центром дирижерского искусства и какой-то дирижерской мысли в 21 веке вообще на планете движущейся. Потому что, то есть это, я бы хотел, чтобы мы здесь делали не только конкурсы, но, может быть, какие-то семинары, воркшопы, мастер-классы, поскольку это то, что очень нужно для музыкантов, для роста и как нашим, так и зарубежным. Подобные конкурсы позволяют участникам не только заявить о себе на весь мир. Это еще и открытый обмен опытом с признанными экспертами, которые помогают молодым талантам выйти на новый творческий уровень. Алматинська публіка дуже тепло приймала конкурсантів і конкурс. Після конкурсу була можливість поспілкуватися з журі за фуршетом, де журі молодим диригентам давали нові поради, над чим працювати, як далі себе розвивати. Що я можу сказати про Казахстан? Це чудова країна з чудовими людьми, з глибокою культурою. Я раджу всім коли-небудь туди приїхати. А з вами був майстро Тарас. Будьте всі здорові. Папа.